Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу номер 9 за юнітами 17-18. Вправа 1. Заповнюємо пропуски прийменниками. Пауза. Виконуємо. Знімаємо з паузи. Перевіряємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 2. Знову заповнюємо пропуски прийменниками. Спочатку ви заповнюєте перші два речення, точніше друге і третє, а потім вже наступні. Заповнюємо. Перевіряємо. Запам'ятовуємо або виписуємо, або робимо скрін переліку цих прийменників, тому що я далі очищую і перегортаю. Вам не буде їх видно. Виконуємо четверте та п'яте речення. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 3. Також заповнюємо пропуски прийменниками. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа – вправа 4. Заповнюємо пропуски артиклем «да», «де» необхідно. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа – вправа 5. Також вправа стосується вживання артиклей. Тільки тут вже будуть всі артиклі означені, неозначені, буду дуже зменшувати. Значить, вашим завданням є наступне. Заповнити пропуски за допомогою «е», «ен» або «the», або зовсім нічого не заповнюємо. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа – вправа 5. 6, точніше. Обираємо правильний варіант. Виконуємо. Перевіряємо. І остання заключна вправа на аудіювання. Listening. You will hear a man asking for information about buying a bus ticket. Listen and complete questions 1 to 5. You will hear the conversation once. Послухайте чоловіка, який питає інформацію про купівлю квитка на автобус. Послухайте та заповніть питання з 1 по 5. Ви прослухаєте бесіду тільки один раз. Захочете два, перемотаєте і знову послухаєте. Ось перед вами питання, і ви їх маєте заповнити. Слухаємо, потім перевіряємо. Progress check 9. Exercise 7, page 178. You will hear a man asking for information about buying a bus ticket. Listen and complete questions 1 to 5. You will hear the conversation twice. Good morning, Wilson Bus Lines. How may I help you? Yes, I'd like some information about buying a ticket to Amsterdam. Certainly. When do you expect to travel? On April the 15th. Let me see. Ah, there are still some seats available on the 9 p.m. bus. That's fine. How much is a ticket, please? Well, a single is 20 euros. I'd like a return, please. Then that's 35 euros. Great. Can I buy the ticket over the phone? Unfortunately, sir, you will have to come here to buy one. I see. And when are you open? We are open from 6 in the morning until 11 at night. And what is your address? 108 Hensley Road. 108 what road? Hensley. That's H-E-N-S-L-E-Y.
Is there anything else I can help you with, sir? Nope, that is all. Thank you. You have been very helpful. My pleasure, sir. Good day. Good day. Перевіряємо. На цьому наша контрольна завершується і підручник наш Roundup 4 завершується. Наступним нашим підручником стане Roundup 5, рівень B2. Сподіваюся, що нічого не стане мені на заваді пояснити вам граматику наступного рівня. Отже, запрошую вас продовжити зі мною подорож граматикою у наступному підручнику. До побачення, до нових зустрічей!